спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, Ніку! Ти чого чухаєшся? Так комарі покусали! На мене теж сідають і здивовано дзищать. Я ж шкіряний, а крові нема. Що, перелякалися? А легенда то про мене. Тікайте, тікайте, я сьогодні ще вас дістану. Може, тікаємо з цієї легенди? Страшно! Змій, кров, бррр! Тобі чого боятись? Ти ж безкровне створіння! Тоді розповідати почну я. Жив у давнину змій. І спраглий він був до крові. Вампірний такий змій. Вирішив він дізнатися, чия кров у світі найсмачніша. Покликав до себе комара. Я кровопивця, і ти кровопивця, тому зроби мені послугу, але ти покосай усіх і дізнайся, чия кров найкраща. Її я й буду пити. Та ваше змієносте... Кусав я тих, тих і тих, насмачніша кров у коня. Добре, але ще пошукай. Знову комарище втнув, та такий здоровий. Так то ж той самий, який у змія на побігеньках, чи точніше на політунках. Тепер він розкаже змію, яка у мене кров. І змій почне кусати всіх людей. Бігом, потрібно наздогнати комарища. Не хвилюйтесь, я швидко літаю і допоможу вам. У людей кров найсолодша, делікатес просто, смачненька. Я просто змію розкажу. Така смачна крівця найкраща, ви мене за нею винагородите. Язик у тебе довжелезний, скоріше скажи, в кого найсмачніша кров, бо я зголоднів. Найсмачніша, ну просто найсмачніша. Там такі кровні клітини, кругленькі, тобто еритроцити. Кого? Бігом кажи. Найсмачніша кров. Улю. Ластівка помішала. Так у кого найкращіша кров? Кажи, комаре. Бзззз. Вража птаха тобі язика відкусила. Ти став німий. Отак ластівка врятувала людей від змія-кровососа. Комар не встиг нічого сказати. З тих часів люди її дуже люблять і поважають. І ще з тих часів хвіст у неї вирізаний, а комарі мовчать і тільки пищать. Шеву, бережись, розлючений змій повзе. Ледве врятувались. Ледь-ледь змій не вхопив нас. Наступного разу будемо обережніші. А ви, наші глядачі, комарів не бійтесь. Вони нікому нічого не скажуть.